Вітаю всіх, хто зараз з нами. Ви дивитесь новини. У студії працює Анастасія Чичко. На 95 мільйонів гривень поповнили обласний бюджет 2019 року. Рішення внести зміни до обласного бюджету прийняли депутати обласної ради сьогодні на засіданні сесії. Це гроші з освітньої та медичної субвенції, повідомив директор департаменту фінансів облдержадміністрації Степан Скибеляк. За його словами, вони підуть на зарплати медикам і вчителям, закупівлю ліків і обладнання шкіл. Кошти медичної субвенції, які надійшли з державного бюджету, майже 29 мільйонів гривень, які йдуть на заробітну плату медикам. 10,5 мільйонів – це кошти стабілізаційної дотації, які теж йдуть на заробітну плату і вчителям, і медикам. Крім того, кошти медичної субвенції можуть направлятися на інсуліни, на придбання інсулінів і на лікування хворих методом гемодіалізу. Також із цих 95 мільйонів гривень більше 17 мільйонів виділили на придбання шкільних автобусів, майже 11 мільйонів гривень – на реконструкцію шкільних їдалень і більше 28 мільйонів гривень – на обладнання шкіл кабінетами і STEM-лабораторіями. За словами Степана Скибеляка, ці гроші будуть розподіляти наступного року. Також понад 10 мільйонів 600 тисяч гривень в цьогорічному бюджеті перерозподілили. За рахунок перерозподілу коштів ми направляємо 4 мільйони на заробітну плату працівникам екстреної допомоги, 2,5 мільйони гривень на придбання гемодіалізу хворим з нирковою недостатністю. Є ряд коштів, які внутрішньо переміщуються в зв'язку з тою чи іншою економією, теж в основному на заробітну плату, на харчування, в будинках-інтернатах, в школах. Забезпечення телемедицини під співфінансування з державного бюджету. Йде мова про те, що з державного бюджету виділено кошти більше 16 мільйонів гривень. Ми співфінансуємо 10% з місцевих бюджетів, тобто загальна вартість телемедичного обладнання буде складати близько 18 мільйонів гривень, і до кінця року це телемедичне обладнання має бути закуплено. За словами Степана Скибеляка, бюджет області на 2019 рік становить 5,5 мільярдів гривень, 618 мільйонів гривень – це власні доходи області, решта – субвенції і дотації. І також сьогодні під час сесії Тернопільської облради депутати звернулися до президента України переглянути зміни до закону про добровільне об'єднання громад. Звернення зачитав голова фракції «Європейська солідарність» Степан Барна. За його словами, депутати вимагають, щоб обласні ради брали участь у формуванні перспективних планів областей. За це звернення проголосували 33 депутати із 39, проти не голосував ніхто. Стоїть питання щонайменше ліквідації 20 об'єднаних територіальних громад. Ми маємо займати в цьому питанні послідовну позицію. І я звертаюся до вас. Ми так само маємо звернутися в цьому зверненні до народних депутатів від Тернопільщини. Повторно звернутися до президента Володимира Зеленського. В силу своїх повноважень як президента України заветувати цей закон і відправити його на доопрацювання і в Верховній Раді повторно розглянути і підтримати позицію щодо врахування позицій органів місцевого самоврядування, в даному випадку обласних рад, в процесі затвердження перспективного плану громад. 13 студентів Тернопільського центру професійно-технічної освіти допомагають робити ремонт у приміщенні Дому ветерана. Його планують відкрити на вулиці Злуки в Тернополі, розповів співорганізатор проєкту Сергій Коновал. За його словами, у Домі ветерана проводитимуть лекції та тренінги, там діятиме тренажерний зал, з ветеранами працюватиме психолог. Як роблять ремонт, бачила наша знімальна група. Це приміщення на вулиці Злуки в Тернополі. Тут планують відкрити Дім ветерана. У цій кімнаті буде лекторій. Зараз студенти другого курсу Тернопільського центру професійно-технічної освіти роблять у ній ремонт. У нас цегляна підготовка, цегляні стіни. Ми вирівнюємо ці стіни. Вони виконують зараз в даному випадку високоякісну штукатурку, яка складається з трьох шарів. І в даному випадку вони вже накинули обрис, ґрунт і зараз будуть вже виконувати затирання. Робить ремонт студент другого курсу Андрій Сайдек. В даний момент ми виконуємо штукатурку, обрис, ґрунт і накривка. І зараз я затираю поверхню. Ось
ось у цій кімнаті має бути спортзал для ветеранів. Зараз студенти знімають старе покриття зі стін. Підготування стіни до штукатурення. За допомогою шпателя важко. Співорганізатор проєкту «Дім ветерана» Сергій Конвал каже, ремонт роблять безкоштовно. Тут дуже багато є роботи, дуже багато чого ще треба зробити. Але я дуже насправді радий, що хлопці долучилися, що з училища прийшли студенти, і вони в цьому всі залучені. Всі матеріали, які ми отримуємо, це я домовляюсь з підприємцями, і хто чим може, тим допомагає. Хтось пісок дасть, хтось цемент дасть, хтось штукатурки. Треба і проводку буде закласти, треба буде і стелю потім робити, і стіни потім її малювати, треба, так що дуже багато чого ще. Ремонт у Домі ветерана розпочали 20 вересня цього року. Щоб його завершити, потрібно 700 тисяч гривень, розповів Сергій Конвал. За його словами, відкрити Дім ветерана планують навесні 2020 року. Богдана Сарабун, Володимир Заболотний. Новини на Суспільному. Тернопіль. Облаштування приміщення Дім ветерана 30 вересня цього року подавали на громадський бюджет Тернопільської громади 2020. Тоді розрахували кошторис проєкту на 566 тисяч 563 гривні. Проєкт набрав 321 голос і не пройшов відбір. У Тернопільській області зареєстровано понад 5 тисяч ветеранів російсько-української війни, повідомив керівник обласної спілки ветеранів АТО та ООС Назар Сарабун. Фільму мюзиклом «Папа Пія» режисера Габора Чупу розпочали фестиваль «Дні угорського кіно». В Тернополі цей захід відбувається вперше. Протягом 3 днів відвідувачам безкоштовно покажуть 6 кінострічок українських угорських режисерів. Організовує захід почесне консульство Угорщини в Тернополі. Більше про це Марія Котенко розповість. Це концерт-хол у Подолянах. На відкриття фестивалю «Дні угорського кіно» прийшли понад 200 відвідувачів, розповіла організаторка, почесна консулка Угорщини у Тернополі Тетяна Чубак. Тернополянка Ірина Гаврилюк розповідає, чому прийшла на фестиваль. Я не могла не пропустити відкриття, власне. Ну і оскільки так гарно співпало, що перший день фільм, який я в жанр люблю, ось і познайомитися з кінематографом наших сусідів, то мене зацікавило. Отець Михайло Бугай приїхав на Дні угорського кіно із Бережан. Найперше, я приїхав культурно збагатитися і подібний захід, який є у вас в Тернополі, повторити в нас в місті Бережан. Сьогодні транслювали угорський мюзикл «Папа Пія». Це романтична комедія, розповідає співорганізаторка заходу Анна Марія Скакодуб. Сюжет полягає в тому, що головний герой папі – пенсіонер. Він живе у злиднях, але в нього завжди гарний настрій. У нього планують забрати останнє місце, де він проживає, старенький будиночок на березі річки Дунай. І незважаючи на ті проблеми, які його спіткають, він зі своїм онуком знаходить план, як зберегти своє майно. Під час фестивалю відвідувачам безкоштовно покажуть 6 художніх фільмів, які отримали премії угорських критиків, розповіла Тетяна Чубак. За її словами, це драма «Койот», детективний анімаційний фільм «Пограбування за Фрейдом», історична драма «Одвічна зима», трилер «Сподіваюсь, наступного разу ти помреш» та кримінальна драма «Монстр із Мартфю». Мета цього заходу – це є як одна з ціль культурна дипломатія. Популяризувати культуру Угорщини тут, в Тернопільщині, і, звичайно, популяризувати України зв'язками у Угорщині. Фільми показують про культури, фільми в різних жанрах. Вони є субтитрами, хоча один фільм буде на англійській мові. Це фільм «Койот», який буде англійською мовою, субтитри будуть українською. Марія Котенко, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопіль. Почесне консульство Угорщини в Тернополі відкрили 2 лютого 2019 року, розповіла Тетяна Чубак. І на театральному майдані Тернополя провели конкурси та вікторини на футбольну тематику. Захід присвятили Всесвітньому дню футболу, який відзначають сьогодні. Участь у ньому взяли близько 30 дітей, повідомила організаторка, директорка міського центру фізичного здоров'я населення Галина Федорович. За її словами, такий захід в Тернополі організували вперше. Як для мене завдання легкі, тому що я займаюся, а як для кого? Наприклад, там є така дитина, що не так легко вдається, але нічого, згодом вона підросте і буде так само, як я зараз. Подивившись календар різних подій, побачили, що в грудні проводиться Всесвітній день футболу. Не завжди погодні умови сприяли нам в цьому, маючи сцену і можливості, вирішили провести святкування цьогоріч. Надіюся, що будуть хороші позитивні відгуки від наших тернополян.
і цей захід буде традиційним. І на цьому у мене все. Більше дивіться у підсумковому випуску новин о 19-й годині. Дочекайтеся.